Доброго дня. Запрошую підписатися на мій канал YouTube Анатолій Савайлик. Запрошую відвідати мій сайт Enhel.in.ua, де я продаю і даю в прокат плиткорізи. Сайт, в принципі, спеціалізований на плиткорізів і обладнання до плиткорізів. Запрошую підписатися в групу Viber закриту. Я підписую тільки плиточників. Запрошую в відкриту групу в Telegram всіх бажаючих, в тому числі замовників, де ви можете знайти найкращих плиточників для виконання плиточних робіт. Мені напишіть, я вас включу. До вашої уваги плиткорізи Шиджинг, які вже досить давно постачаються в Україну, але зараз вони постачаються офіційно, тому я загострю на них трошки увагу. Вони досить різні конструкції мають, але є різні типи конструкцій. Перший тип конструкції – це Шиджинг 3021, 3051 і 3032. Чим вони між собою відрізняються? По-перше, довжиною. Якщо стоїть двоєчка, значить тут не монорельса, а пустотіла труба. Він, виходить, трошки легший, цей 3032, ну і 3052. Але суть не міняється. Тут йдуть підшипники, які ковзають, причому ковзають не тільки паралельно, а ще й під кутом. Тому зверніть увагу, якщо ви будете працювати, треба обов'язково чистити, бо зітреться шина і він дуже швидко буде корозувати. У всіх ручки вони розраховані на різну товщину шини. Вони саморегулюються. Як на мене, дуже зручне рішення. У них у всіх залізна основа з ребрами жорсткості. Тут прикріплені ось такі резинові площадки, вони двохслойні, верхній слой більш твердий, середній слой, тобто нижній слой м'ягенький, вони прогинаються, але вони дуже вузенькі, все це діло. Посередині у всіх йде ось такий залізний стрижень для розлому, але розлом виконується тільки на початку у всіх їх. Якщо ми дивимося по 3021, 3051 і 3032, тільки на початку. У всіх вони обладнані досить зручними ось такими. До речі, оце, як на мене, оця боковий отакий упор, який стоїть, це причина купляти, основна причина людей, які купляють ці плиткорізи для нарізки, наприклад, плінтусів. Повірте, він дуже зручно, йде практично по всій довжині і дуже швидко виставляти плитку, якщо у вас є якась серія. Так, що хотів зазначити. Вони комплектуються 22-мм роликами, досить якісними, які там, звісно, вони там розповідають, що вони там відходять досить багато, а на практиці вони відходять, як і всі. Хочу зауважити, що є різні поставки. Є морський шлях поставок. Якщо ви побачите, якщо вони їдуть морським шляхом, всі болти, шина, вона трошки піддата корозії. Якщо ви подивитесь уважно, то бачите, ось бачите, яка сліди корозії. Це значить, що він йде морським шляхом. Морський шлях, він дуже благодатно, повітря впливає на людину, але не дуже благодатно впливає на плиткорізи. Тому, звісно, морський шлях, він здешевлює плиткоріз, але звертайте увагу, це додатковий треба вам захист шини та й самого в майбутньому, коли ви будете різати. Так, вони всі нажимного типу, немає тут ударних, вони всі нажимного типу, тобто з прижиманням розлом плитки відбувається. Деякі плиткорізи, наприклад, ось такий як 3131 називається, він скопійований від Ruby TQ, або такий же є і Stark, але має алюмінієву вже основу, розлом тільки на початку. Це такий проміжний варіант, метровий, недорогий плиткоріз, він досить легкий, досить зручний в роботі. У нього як фішка, оці ножки можуть передвигатися по всій довжині. Слідуючий тип плиткорізів – це 1352. Як на мене, це повна копія Ruby Hit. Навіть розміри шин такі самі. Ruby Hit вже досить давно не постачається в Україну, тому китайці вирішили його, скажімо так, випускати в своєму. Чим вони відрізняються від цих плиткорізів? Розлом вже йде по всій довжині. Алюмінієва основа
як ви бачите. Сюди додатково даються два ось такі ж самі бокові упори, але вони алюмінієві. Ну, їх, звісно, треба носити окремо. Як на мене, трошки незручно. До речі, всі вони комплектуються лазерами. Це фішка Шижинга. Лазери треба їм, не треба, але він додається. І в принципі деякі люди звертають на це увагу і купляють, тому що в принципі, якщо там не до міліметра, якщо там, то він набагато прискорює роботу. Правильно ж? Ну, можливо. І найновіший плиткоріз 3751. Так само, як 1352, розлом іде по всій довжині плиткоріза. Так само алюмінієва основа, так само є бокові упори, які алюмінієві, які у них ноу-хау. Підшипники, дуже багато підшипників з двох сторін, але вони їздять паралельно. Тобто шина у вас прослужить довго. Тут не монорельса, це труба. Це труба, звичайна труба товстостінна, 3-мм. Звісно, оброблений метал. Це сухопутний варіант, тому ви не знайдете варіантів корозії. Як на мене, вони схрестили кота і носорога. Ну, вибачте, що я кажу, але цей плиткоріз вони зробили, що він може ламати по всій довжині. Але зроблена алюмінієва основа. Тому, якби це був ударного типу плиткоріз, який би ударом, я би це зрозумів. А так все рівно більшість розлому треба виконувати на початку. Тому що тут посередині і в кінці алюмінієва основа буде прогинатися і тим самим ламатися плитка. Але, в принципі, це допомагає по деяким видам плитки розлом, який йде по всій довжині. Сподіваюсь, що ця алюмінієва основа, вона зроблена міцно і вона не прогинається. Так, загострю увагу трошки на 1352. Якщо в всіх плиткорізах різці не міняються, стають тільки 22-мм, то тут можна, в принципі, різці підходять з рубі, тому що так скопіювали, що навіть посадочні місця все те саме, як у рубі. Тому різці можна купляти і ставити від рубі. А по моєму досвіду, різці рубі, а особливо хід, це їхній екстримовський різець, це найкращі різці, які в принципі існують на ринку. Дуже зручно їх ставлять, кріпити, міняти, витягнули і поставили назад. Ну, і зафіксували ручки. Ручка навіть така сама, як у рубі. Цей розламувач, так, він щось тут бовтається. Ладно, зараз будемо працювати, побачимо, як він працює. Зараз я вам покажу. Тобто спробуємо ламати плитку довжиною 1,20 м оціми 3 плиткорізами на 1,20 м. В принципі, вони мають досить різну ціну. Якщо цей найдешевший, там біля 5-6 тисяч, цей біля 8 тисяч, цей біля 9 тисяч. Тому, звісно, треба дивитися людям, а яких же з них краще працює, чи які у них нюанси. Зараз ми будемо різати плитку і спробуємо показати, як вони собі ведуть з плиткою. Крім того, я ще додам до них конкурента, це звичайний Хейзер, він же Старк, який постачаються, який є найдешевший по вартості на таку довжину. І подивимося, що вони з собою покажуть. Россия осуществила вооруженное вторжение в мою страну, в Украину. Россия начала войну. Российские войска убивают мирных людей, разрушают города, села, уничтожают промышленность, захватывают украинские земли. Россияне в большинстве своем, к сожалению, поддерживают и приветствуют войну в Украине. Ну, об этом есть социологические исследования, которые вы, наверное, знаете. Поэтому все россияне в ответе за эту кровожадность всегда задавали вопрос, хотят ли русские войны. Теперь всем странам мира понятен и ясен ответ. Да, россияне хотят войны. Там есть некоторые оправдания, поводы, почему Россия начала войну. Ну, очень кратко на них остановлюсь, чтобы вы понимали, что это все неправда. Россия говорит, что власть в Украине захватили нацисты. Отвечаю. Мой президент Украины, имеет еврейские корни. Украина
у нас много национальностей. Украина многонациональная страна. И все народы живут в мире и добрососедстве. Никакого ущемления нет. Радикальные националисты есть, но их настолько мало, их ничтожно мало. Они даже не представлены ни в парламенте, они нигде не представлены. Ну и хочу сказать, что радикальных националистов у нас не больше, чем в России. И не больше, чем в цивилизованных странах. Следующее, что Россия заявляет, что она противостоит блоку НАТО и США. Говорю ответственно, что Украина не входит в блок НАТО. И в ближайшее время нас и не планировали, и не приглашали в этот блок НАТО. И хочу отметить, что НАТО и США за все время своего существования не захватило и не присвоило себе чужие земли, как это постоянно делает Россия. Следующее. Россия считает, что в Украине очень много вооружения. Хочу ответить. Мы отказались от ядерного вооружения. У нас нет ни крылатых ракет, ни передовых средств ПВО, нет больших эсминцев, подводных лодок. А вооружение нам надо для того, чтобы защитить страну от России, которая ранее аннексовала Крым, ранее аннексовала часть Донбасса. До этого у нас был подписан, в том числе и Россией, Будапештский меморандум, по которому, в том числе и Россия, обещала нам безопасность. Ну, как вы все знаете, соврала. Поэтому я обращаюсь к руководству Краймонди, к руководству Батипал, к Сигме, к Руби. Я знаю, что вы смотрите мои видео. Я знаю, потому что у меня есть ответная от вас реакция. Я обращаюсь ко всем плиточникам, которые меня смотрят. Я, в принципе, обращаюсь ко всем гражданам мира. С Россией нельзя иметь никаких отношений. Не продавать, не покупать, не приглашать их в гости. Для Украины теперь и навсегда россияне это враги и убийцы. Для всего мира Россия это агрессор, это нация изгоев. И место ее в союзе с Северной Кореей.